Усім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі Укрплей, і сьогодні ми продовжимо проходити карту грі Майнкрафт під назвою Skyblock, версія 3.07. У мене були такі пригоди. Це все робилось не на запис, тому що зайняло велику кубу часу. А сьогодні ми будемо будувати будиночок, і взагалі я вам розкажу, що і до чого. Так, ну поїхали! Дивіться, що в мене є. У мене є ось така трьохповерхівочка. Ферма мобів. Це все розпочалось із того, що в мене було розслідування із приводу того, куди подівся один блок ґрунту. Пам'ятаєте, ось там був лісочок у мене, і там були розставлені блоки з ґрунту, на яких росли дерева. Тепер я це все ось так загородив кругляком, тому що, як вияснилось під час розслідування, я передивився уважно всі серії, всі записи, які робились, у минулій серії у мене вкрав блок ґрунту, який був розміщений ось тут, не повірите, ендермен. Так, тепер всі ендермени у нас крадії. І після цього я вирішив зробити їм війну. Зробив ось таку ферму мобів. І тепер у мене буде безліч гравію, з якою я зможу зробити скільки завгодно ґрунту. Так, дивіться, це лише я підбіг, хвилина пройшла. А зараз гляньте, скільки назбиралось, приблизно за хвилин 5. Менше 10, 10 хвилин не проходило. Оце стільки дропнулось із них. Я сюди їх складаю для того, щоб бачити, скільки всього в мене є, і брати звідси, коли мені щось треба. Дивіться, скільки у нас ниток. Давайте нарешті зробимо ліжко. Там нехай собі падають, розбиваються, а ось там у мене такий пункт, з якого я спостерігаю. Дивлюсь за територіями і все таке. Хорошо, зробимо ліжко. А що зробимо? Із акацієвих дошок. Так, стоп. Нам для початку треба зробити шерсть. Хорошо. Дуже добре. Нарешті ми поспимо! Ух ти ж, блін! Так, все, давайте ось тут прямо... ми ж можемо спати лише вночі. Все, проїхали. Буде ніч, будемо спати. А тепер давайте я вам покажу, як прикольно із цього спостерігального пункту можна дивитись за тим, як вони розбиваються нахрін, і збирати потім все після них. Я, звичайно, хотів би встановити воронки, але у мене немає заліза. Потім, в майбутньому, як воно з'явиться, ми обов'язково зробимо вороночки, встановимо скриньки, і нам навіть не треба буде чекати потім, щоб це все зібрати, бо воно ж через деякий час зникає. Все буде автоматично. Подивіться, як гарно. Який краєвід? Паучок полетів. Все, побігли. Не будемо гаяти час на них. І зробимо собі будиночок. Уявляєте? Це все. У мене немає запасів кругляку. У мене весь кругляк закінчився. Я навіть ще трішки його здобував на генераторі. Тому що весь він пішов сюди. Це просто жах. Але ця штука дійсно працює. Я задоволений її роботою. Дивіться, хопа, підбіг, зібрав, хопа, все, побіг. Залишив у скрині і по своїм справам. Так, зараз ми все це складемо сюди. Що тут ще? Гравій, хорошо. Стріли. Дивіться, скільки стріл, блін. По кому із них стріляти? У мене навіть лука... Стоп, в мене лука немає. А я можу зробити і лук, і вудку. Ніфіга собі. Це круто. Стоп. Тепер мені що треба? Палиці. З палицями у мене проблем немає. Давайте для початку вудку скрафтимо. Ура! Так, і тепер лук. Треба лише згадати, як він крафтиться. Опа! Все. Із першої спроби я
згадав. Відкрито нові рецепти. Дуже добре. Так, давайте взагалі глянемо, що ми можемо ще створити. Човен. А куди ми будемо плисти ним? Верстачок. Кісткове борошно. О, до речі. А ось кісткове борошно — хороша ідея. Давайте я візьму кісток взагалі. Так. І перетворю їх на борошно. Чудово. Тепер я зможу, щоб в мене все росло набагато швидше. Так, що тут у нас доступно ще? Спектральна стріла. Ого. Круто. Так, вудка, в мене є компас. Ну, залізо. Все впирається в залізо. Приканчик. Так, ну ніби все, що мені треба, у мене поки що є. Так, нам двері знадобляться для будинку. Ну, це вже коли ми його побудуємо. Все, хорошо, вперед. О, нарешті я посплю. Хопа! О, перший наш сон. Усіх вітаю із прокиданням вперше. Ох, бляха ж ти муха, ну. Щоб трішки на голову упав би мені. О. Так, що там у нас із деревом? Так, у мене є трішки в наявності. Хорошо, мені ще знадобляться на півблоки. Давайте ще зробимо сходи. Можна навіть трішки більше. Так, можна було б трішки парканчику зробити. Бляха, скільки я його зробив? Навіщо? Навіщо? У мене тепер немає що взагалі крафтити. Ой, ну тоді і двері у нас будуть із акації. Хорошо, домовились. Так, а де у нас двері? Все, порядочок. О-хо-хо! Десант! Ну, нехай падають, ми ж не будемо кожної хвилини бігати до них. Правильно? Правильно. Так, це все треба буде трішки перенести ближче, ось сюди. Знаєте що, я хотів би тут зробити будинок, але в мене немає кругляку. Зараз я гляну по запасах, що в мене там. Так, сходи. Блін! Немає. Ну і... Нічого страшного. О боже, скільки там насипалось. Все, йдемо підбираємо і відразу розпочинаємо будувати хатинку. Опа! Дай сюди. Круто, блін. Там дивіться, який напис. Ферма мобів. Ха-ха. Боже, скільки ресурсів. У мене недавно взагалі нічого не було. Недаремно я витратив стільки часу. Так, така тінь величезна, це, мабуть, від тієї ферми нашої. І дивіться, вона взагалі ні з чим не контактує. Бачите? Вона просто у повітрі. Круто, блін. Так, все, робимо будинок. От тільки де його зробити? Я не знаю, де його зробити. Дайте подумати. Mm-hmm.
Ну, давайте ось тут. Чому б і ні? Так, нам великий не потрібний. Ось так, думаю, буде достатньо. Ой. Так, мені треба сокиру взяти, бо рукою це все буде дуже довго і незручно. Так, тоді нам, якщо така висота буде, нам доведеться освітлення під ним зробити, бо тут можуть заспавнитись монстрюки. Що? Це не проблема для нас. Так. І що ми робимо? У нас є сходи. Давайте спробуємо якось їх тут влаштувати. Так, треба зробити підлогу. Дуже добре. Так, тепер мені ще знадобляться напівблоки. Так, стоп. Ну, плити, хто як називає. Я називаю їх напівблоками. Тому що вони схожі на напівблоки. Так. Один. Треба трішки далі це все зробити. Ось так буде правильніше. О, оце воно. Так. Добавимо ще трішки світла, щоб гімнюків менше спавнилось. І встановимо сходи. Ось тільки треба подумати, як правильно це все буде. О! Крутяк! А ось тут можна буде зробити щось у вигляді. Ось так. Чому? Доволі симпатично. Так, давайте я все ж таки зберу трішки там ресурсів. Бо зараз пройде деякий час і вони зникнуть. Шкода буде, якщо ми під час гри іще їх втратимо. Я розумію, якщо нас не було в грі. Так, порядок. Тепер робимо підлогу. Акацієвий будиночок у нас буде. Хопа. Так, я навіть не знаю, яку висоту мені треба. Ну, не дуже високий. Таке, щоб ми башкою не стукались. Так. Двері, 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 двері. Ось вони. Бляха-муха, душ! Чого воно так завжди? О, ніфіга собі, дивіться. А чому в один бік? Ау. Так, можливо, треба ось так було зробити. О! Оце розумію. Так. Порядочок.
Нарешті у нас буде будинок, де ми будемо спокійно собі спати. Так, а де ліжко? Ліжко, ось воно. Нехай ось тут буде. Так, дуже зручно. Хорошо, давайте одну пічечку перетягнемо в будинок. Можна ще навіть скриню захопити. А, верстак, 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 я зроблю ще одненький, хорошо. А пічечку поставимо ось тут, щоб було тепло в ноги. Так, а верстак? Ну, верстак нехай ось тут буде, також біля ліжка. Скринячки ми розмістимо. Ось тут. Тут буде доволі таки симпатично. Блін. У мене дерево закінчилось. У мене дерево закінчилось, що робити? Так, дайте подумати. А що, якщо тут ми зробимо ось так? Ну, трішки рівніше, звичайно. Так навіть симпатичніше. Так, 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 стоп, стоп, стоп. Ось так. У нас гримить, мабуть, дощ скоро буде. Айлін! Та щоб ти був здоровий. Це такий муки встановлювати цей паркан. Так, ну ніби порядок. Тоді давайте звідси його приберемо. О! О! Так, що у нас там із деревом? Трішки є. Ну, дах я можу зробити із сплит. Бляха! Ще б трішки вмер. Ви це бачили? Буває, буває. Бачите, на який екстрим іду заради вас? Так, ну тут якби все, в мене і плити закінчились, в мене нічого немає, в мене взагалі нічого немає. От біда. Так, ну ходімо рубати акацію, що робити? Так, заберемо трішки ресурсів. Так, ось у нас акація. Хорошо, непогано. Так, слухайте. Можна ще трішки. О! Одне, що я не зможу зробити, це вікна. Тому доведеться або залишити такі діри,
ще воно виглядає так собі. Так, мені треба вгору. Ні, мені треба вище вгору, ще вище. Так, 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 мені треба поїсти. Вмирати я точно не хочу. Давайте поїмо яблучко. Так, а що ж тут вигадати замість вікон? Так, тут порядок. Давайте поспимо. От, тепер хоча б видніше. Так, і давайте доробимо нарешті дах. Та ви жартуйте, так швидко закінчується, та бути тако не може. О, тут треба що, цілу серію фармити дерево, щоб вистачило на одну серію. Так, стоп. О боже, як тепер туди залізти? Не дістає? Блін! Так, яблучка, подвиньтесь. О, ніфіга собі. Так. Тепер де у нас сходи закінчуються? Нам треба ще трішечки ближче це все встановити. Зараз побачите навіщо. О! А тепер я ось тут зроблю такий стовп. Високий. А? Як вам? Круто. Так, і тут буде у будинка власний парканчик. Так. Що мені ще треба? А, в мене є паркан! О, я думав, паркан закінчився. Є там ще в нас паркан у цього. Так, тут порядок. Тепер тут. О!
Ще можна навіть було по периметру встановити ці плити. Зараз побачимо, як воно буде виглядати. Чи можливо не треба? Бляха! Слухайте, мені здається, що не треба. Давайте краще ось тут зробимо. Ось так. Так симпатично. А, на півблоки. Блін. Нічого, в мене є цілі блоки. Зараз все буде. Опа. Дизайнери від Бога. Блін. Ой, на цих сполученнях треба сильні блоки встановлювати. Ну що зробимо? Треба, значить треба. А там падають і все. Нехай падають. Так, це ось тут. Так. Во! Нифига собі. Круто. Так, ти мені заважаєш. Блін, мені подобається. Оце ще вікон у нас немає, ну. Поки що піску немає. Нічого ми з цим не зробимо. А тут пропоную зробити квірточку. Палиці є, є, все є. Хорошо. Квірточка. Та не дубова, акацієва. О. А, навіть дві. А чого не вистачає? А ще декілька палець треба. Хорошо. Кайф. Хоча, знаєте, мені здається, що тут все ж таки можна було трішки збільшити це все діло. Так. Probably the higher you hit it hard. Oh, yeah.
Так, тут порядок. Все зайве прибираємо. От блін. Та дивись, що таке? Так, можна ще з того боку так зробити. Блін, якось так розташувався, і ні звідти не дістає, ні звідси не дістає. О. Фу, нарешті. Так, ну ми ще щось як вигадаємо, то звісно ми це доробимо тут. Ну, поки що порядок. Єдине, що можна було б тут ще встановити якісь квіти. Давайте глянемо, що нам треба для горщика, у нас навіть він недоступний. Там, здається, глина треба. У нас її поки що немає. Ну все, добраніч. Втомився. Так, ну що ж, любі друзі, дякую вам за перегляд. За те, що... Що це там було? Тихо. А, це факел, блін. За те, що дивились, якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Продовження проходження цієї чудової карти вийде найближчим часом. Ну і по традиції, до зустрічі. Invite you home for dinner. Oh my darling, how I miss you too.